Розвинуту Україну, аби об'єднатися з Євросоюзом. У Львові українсько-литовська комісія обговорила усі можливі кроки наближення нашої держави до ЄС. Зокрема, як налагоджувати торговельно-економічне та науково-технічне співробітництво між Україною та Союзом. Деталі розкажуть наші журналісти. Змінитися заради розвитку. В Україні розпочалися реформи, а це означає, що найважчі кроки у наближенні до Європи держава подолала. Тепер потрібно розвивати агропромисловість, торгівлю, науку і техніку. Саме ці питання обговорили на спільному засіданні українсько-литовської комісії. З липня цього року до головування в Європейському Союзі приступила Австрія, і на її порядку денному питання номер один – це сучасні технології, сучасні рішення, штучний інтелект. Ми якраз про це обговорили на приватній розмові з міністром економіки Литви, що ми об'єднаємо наші зусилля спільно з Польщею і Литвою і Україною в створенні центру перспективних технологічних інноваційних рішень. Для Литви Україна має в першу чергу інтегруватися до Євросоюзу. Це є одним з головних наших завдань, і Литва готова максимально допомагати Україні так, як було і раніше. Міністр економіки Литви запевнив, реформи в Україні пішли на користь. Наша держава може бути впевненою у фінансовій підтримці європейських країн. Наразі між Україною та Литвою є позитивний меседж у бізнесі. Ми покриваємо усі теми, які актуальні для наших народів. Інвестиційний клімат наших країн дуже прийнятний. До того ж, за словами міністра Омеляна, Україну та Литву найближчим часом з'єднає потяг, який курсуватиме з Києва до Мінська, Вільнюса та Риги. Ми маємо потяг чотирьох столиць, який стартує 28 вересня з Києва. Ми будемо мати пряме авіасполучення між Вільнюсом і Львовом. Ми будемо мати низку інших амбітних проєктів, бо те, що нас відверто тішить, що товарообіг між двома країнами зростає. За підсумком 2018 року ріст майже 40% і є подальше збільшення. Та за словами міністрів, хоч зараз співпраця між державами покращується, все ж потрібно проводити чимало роботи як у сфері транспорту, так і у виробництві. Наталя Галецька, Сергій Хорзун, «Правда тут».